Доброго вечора, 20.30, на ЯО Поділля, випуск новин середи, 6 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Вісімнадцять мисливських собак беруть участь у випробуваннях на відповідність мисливським якостям у Городоцькому районі. Помер головний лікар Хмельницької міської лікарні Володимир Розгонюк. Літературно-публіцистичну збірку, присвячену соті річниці проскурівського єврейського погрому, презентували сьогодні в Хмельницькому. 18 собак англійських грейхаутів та російських псових хортів сьогодні складали мисливський іспит. На полях Городоцького району вони з господарями полювали на хутряного звіра – зайців та лисиць. Собак на випробування привезли з Києва, Одеси, Львова, Тернополя та Івано-Франківська і Чернівців. За професійні мисливські якості судді ставили хортам оцінки. Хто цього разу отримав високі бали – дивіться далі в сюжеті. Початок випробування. Мисливці і хорти, англійські та російські, напоготові. В нашій області, в принципі, це вперше. Вперше взагалі, тому що до 83-го року по закону бувшого Радянського Союзу таке полювання взагалі заборонялося, тому що воно вважалося, що це барська охота. Тепер лови з хортами дозволені. Без рушниць чи іншої зброї господарі з собаками йдуть рівним ланцюгом угіддями, щоби сполохати звіра. Мовою мисливців – це рівняшка. Коли лисиця чи заєць вибігає зі сховку, мисливець відпускає на лови хорта. Собака, яка може розвинути швидкість 72 кілометри 600 метрів за годину, має наздогнати та впіймати звіра. Така порода собак, при якій мисливська зброя не використовується. Собака звіра повинна заловити. Ми даємо шанс рівний як собаці, так і звіру. Немає підранків при нашому полюванні. Так що то є таке саме гуманне полювання. У правилах випробувань чималий перелік обмежень, за які учасників штрафують чи дискваліфіковують. Хтось пустив по чужому звіру. Якщо собака кидається на домашню скотину, ми знімаємо її з випробувань. Коли ведучий грубо порушує правила етики і поводження з тваринами, наприклад, б'є їх незаслужено і так далі. Не можна полювати і на молодих звірів. Заліковий заєць не менше 2,5 кілограмів. Власник титулованих хортів Дафі і Тріумфа з Чернівців Василь Крицук каже, це правило більше для людей, ніж для собак. Вони біжуть по любому звіру, треба ними управляти, щоб вони не бігли там, якщо помалу. Ну, то не можеш вгадати, чи там малий звір, чи великий заєць, якщо вибіже. За перші 4 години випробувань мисливці змінили 2 поля біля пільного Олексинця і не побачили жодного зайця. Учасник з Одеси, мисливець з 30-річним стажем Микола Кофов каже, хутряних звірів поменшало в Україні. Поки зійде пшениця. Доки зійде пшениця другого урожаю, до 15 разів вносять всякі добрива, хімікати. Трактори широкими колесами захватом до 16 метрів, переломлюють зайців, давлять, плюс машини їздять. Меншає зайців через спалення стерні, як от на цьому полі. Якщо звірі не гинуть під час пожежі, то не скоро повертаються на такі угіддя. Микола Кофов каже, треба відновлювати популяцію хутрових. Прикладувати якийсь труд. Треба для цього працювати, а в нас звикли тільки отримувати, а не вкладати. Плачевно. Та на 5-ту годину випробування учасникам пощастило нагнати зі сховків 2 зайців. Хорти їх наздоганяли намарно. Один заєць втік до лісосмуги, інший – в кукурудзяне поле. Та собаки свої оцінки отримали. Господар однієї з них свою собаку хвалить. Ну, на балів 70. Хотілося лучше би, но вийшло, що вийшло. Випробування триватимуть і в четвер, після чого судді визначать кращих. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом смерті 4-річного хлопчика в одній з центральних районних лікарень області. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за фактом смерті 4-річного хлопчика у одній з районних лікарень. Провадження відкрите за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Наразі триває досудове розслідування. У процесі розслідування слідчим вдалося з'ясувати, що дитина потрапила на стаціонарне лікування до лікарні 4 листопада близько півдня. Того ж дня, за кілька годин по тому, близько 16:40, хлопчик помер у лікарні. Інна Глега додає, наразі триває судово-медична експертиза, яка має визначити, що саме спричинило смерть дитини, та чи причетні до цього медики районної лікарні. Сама повідомлення про те, що тіло доставлене
Нарости надійшло до органів поліції з відділення Хмельницької обласної лікарні, в якому працюють патологоанатоми. Наразі призначена комісійна судово-медична експертиза. У ході цієї експертизи вже було проведено розтин тіла. З'ясувалося, що жодних тілесних ушкоджень, характерних для насильницької смерті, на тілі дитини немає. І зараз слідчі очікують остаточних результатів судово-медичної експертизи, яка дасть відповідь на запитання, що саме стало причиною смерті хлопчика. В якій саме лікарні це сталося, правоохоронці наразі інформацію не надають. Помер головний лікар Хмельницької міської лікарні Володимир Розгонюк. Про це повідомив начальник департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Володимир Розгонюк народився в селі Бахарден Бахарденського району Ашхабадської області. Навчався в Вінницькому державному медичному інституті імені Пирогова. Свою лікарську кар'єру розпочав у 1981 році в Хмельницькій міській дитячій лікарні. З 83 до 97 працював головним лікарем міської поліклініки номер 3. З вересня 99 призначений головним лікарем лікарні швидкої медичної допомоги. З лютого 2000 року головним лікарем Хмельницької міської лікарні. Володимир Розгонюк майже 19 років працював на цій посаді. Помер у віці 66 років. Прощання з Володимиром Розгонюком відбудеться завтра о 12 годині в приміщенні Хмельницької міської ритуальної служби на вулиці Толстого, 5А. Медика поховають на кладовищі в мікрорайоні Ружична. Літературно-публіцистичну збірку, присвячену сотій річниці Проскурівського єврейського погрому, презентували сьогодні в Хмельницькому благодійному фонді «Хеседбешт». На захід завітали історики, представники різних релігійних конфесій та бібліотекарі міста. Подробиці в сюжеті Тетяни Ворожцової. Ми старались, тільки документи, тільки факти. Так говорить про збірку один із волонтерів, котрі брали участь у написанні книги, Семен Мільман. Збірка «Штетл» вийшла друком накладом 500 екземплярів. У ній чорно-білі та кольорові ілюстрації, надруковані на офсетному папері. Над виданням працювали 4 автори. Один із них – Ярослав Михайловський. Він займався оцифровкою рукописних джерел списків жертв. Прізвища складні, імена складні і без знання нашої місцевої подільської специфіки імен, то не всі читачі, особливо з-за кордону, тому що багато ж вихідців із Проскурова, вони ж емігрували після погрому і після 90-х років в Ізраїль, в Німеччину, в США. Ярослав Михайловський каже, збірка – це дань пам'яті єврейському погрому Проскурів, який стався у лютому 1919 року. Всі погроми, вони практично були з метою грабунку. Проскурівський погром офіційно було заборонено грабувати, потрібно було забирати лише душі. Тобто, за сучасною термінологією, це була етнічна чистка. Це найганебніше, що можна було очікувати від регулярної військової частини. Погром 1919 року завдяки Хеседбешт і волонтерам вдалося в останні роки суттєво розширити і підняти, особливо джерельну базу. Я думаю, що це перший і дуже хороший початок, перша ластівка в розширенні цієї проблеми. Я бачу, що підключається до цієї проблеми американська історіографія. В інтернеті з'явилися нові документальні такі розробки по даній проблемі, які суттєво її доповнюють. За словами Сергія Шпаковського, заступника директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури «ІМСТЕСТ», сьогодні в історії Хмельниччини є багато недостатніх історичних подій. Це є дуже потрібне видання у наш час, не тільки для науковців, істориків, архівістів, але і для всієї спільноти міста Хмельницького, колишнього Проскурова, для більш глибокого вивчення історичної правди тих складних подій столітньої давності, для недопущення переосмислення стереотипів, ламання стереотипів станом на сьогодні, того, що відбувалося в той складний період. І дійсно для нас, пам'яткоохоронців, це є важливим джерелом вивчення історичної правди столітньої давності. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Золотистий стафілокок виявили під час перевірки навчальних закладів Понінківської об'єднаної тергромади Полонського району. Про це повідомив заступник директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Ярослав Главацький.
За його словами, перевірили 3 дитячі садки, 3 школи та працівників відповідних харчоблоків. Золотистий стафілогок виявили в кухарів Понінківського садка номер 1 «Зірочка» та Понінківського НВК ЗОШ 1-3 ступенів «Перша гімназія». 12 досліджень води, які забезпечують названі заклади. Відхилень при цьому виявлено не було. Причому там дослідження проводилось і по показниках епідемічної безпеки, так звані бактеріологічні дослідження, і санітарно-хімічні дослідження води. Також було обстежено біля, по-моєму, 12 працівників харчоблоків на носійство патогенних різного роду мікроорганізмів. В 3 випадках було виявлено наявність патогенного стафілококу. Ну, я хочу заакцентувати, що це люди здорові, це не хворі люди, але вони можуть оці стафілококи в даному випадку виділяти в зовнішнє середовище. Тому такі люди підлягають відповідній санації. Нині кухарі відсторонені від роботи та направлені на лікування з подальшим повторним лабораторним обстеженням, розповідає начальник управління державного нагляду за дотриманням державного законодавства Ігор Баланюк. По одному із цих закладів названих відповідь на припис, який надавали працівники нашого управління на місці, отримано. Працівник пройшов санацію. Проведені повторні лабораторні дослідження, стафілокок не виявлений, тому без всяких застережень даний працівник може бути і вже допущений до роботи. Стосовно інших двох, на сьогоднішній день лікування вказаних працівників ще не закінчено. Чекаємо, після цього буде знову ж таки, надіємося, направлена нам інформація про повторне їх обстеження і буде вирішуватись питання про продовження їх роботи. Якщо ж проведене лікування не дасть результатів, то воно буде продовжено до повністю відсутності даного збубника, тобто стафілокока золотистого в організмі працівників. Навчальні заклади ж працюють у звичному режимі. Ніхто з дітей чи працівників, садків та школи за допомогою до лікарів не звертався. У Городку поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій травмувався 54-річний пішохід. Про це розповіла начальник сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 5 листопада, о 18:10 на вулиці Шевченка в Городку. Інна Глега додає, 55-річний житель Городоцького району, рухаючись на автомобілі Mitsubishi Lancer, наїхав на 54-річного місцевого жителя, який переходив дорогу в невстановленому місці. За даним фактом, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Завтра та 8 листопада вода у криницях Шепетівки буде непридатною до вживання. Про це кореспонденту Суспільного розповіла прес-секретар Шепетівської міської ради Наталія Драпуля. Пов'язано це із профілактичним знезараженням криниць. Це планове хлорування води, додає Наталія Драпуля, і закликає жителів Шепетівки утриматися від споживання води у ці дні. Команда Хмельницького політехнічного коледжу перемогла в щорічній міській спартакіаді з настільного тенісу серед вищих навчальних закладів 1-2 рівню акредитації. Про це повідомив головний суддя змагань Петро Старцун. За його словами, команда Хмельницького базового медичного коледжу посіла 2 місце, бронзовим призером стала команда Хмельницького музичного коледжу імені Владислава Заремби. Петро Старцун додає, у щорічній міській спартакіаді з настільного тенісу взяли участь 5 навчальних закладів. Тільки технікуми і коледжі. Їх є 5. Це наш коледж ХПК політехнічний, Хмельницький базовий медичний коледж, Хмельницький базовий муз-коледж і Хмельницький торгово-економічний коледж. І фінансово-економічний коледж. На цьому мені настав час сказати вам до побачення. Наш випуск завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора.